11 травня героїчні Надії Савченко виповнились 34 роки. На жаль, своє день народження Надія вимушена святкувати у СІЗО на території Російської Федерації. Сьогодні чернівчани зібрались на центральній площі міста, аби написати незаконно засуджені вітальні листівки, щоб підтримати її моральний дух. Мета акції дуже проста. Це підтримка, моральна підтримка самої Надії Савченко. Людина, яка незаконно ув'язана і незаконно утримується за ґратами в Російській Федерації, повинна відчувати, що за неї думають, за неї пам'ятають, вона не одна і її підтримують. Організатори дійства розповідають, що чернівчани у листах зізнаються Надії у коханні. Пишуть, що вірять у її звільнення. Однак наразі невідомо, коли листи надійдуть до адресата. Коли вони точно будуть доставлені, напевно, цього не знає ніхто, як спрацює російська цензура. Але вони не пізніше, чи сьогодні вечором, чи завтра вранці, скоріше всього, сьогодні вечором вони будуть відправлені на адресат. Учасник Другої світової війни Василь Гребенюк попросив Надію, аби вона берегла своє здоров'я. Чоловік певний, що такого відданого патріота, як ця жінка, тепер важко знайти. Я попросив Надію, щоб найперше, щоб вона берегла своє здоров'я. Вона вже дуже багата і голодувала, і вона доказала, що таких патріотів, як вона, дуже мало в Україні. От таких би побільше нам, таких бойців, таких от сміливих людей, таких відданих. І було б все нормально, все добре було. Вона нас захищає всіми можливими силами, які тільки у неї є. Ну що вона бідна, закрита в клітку, що вона може зробити? Вона може тільки показати, що я не винна і я патріот України, і Україна буде вільною, і Україна буде нормальною державою, в родині європейських держав. Як зазначив депутат Верховної Ради України Максим Бурбак, уряд неодноразово відправляв до Росії звернення щодо Савченко. Проте результату поки немає. Нардеп вважає, що це один із численних злочинів російського режиму Путіна проти України, дії якого будуть оцінені Гаазьким трибуналом. Впевнений, що найближчим часом моя колега по Верховній Раді повернеться на батьківщину і своїм прикладом покаже незламність народу України у боротьбі з російським агресором. Росія, яка є агресором і незаконно утримує наразі Надію Савченко, була позбавлена представництва парламентської асамблеї за те, що не звільняє незаконно утримуваного парламентарія. Певне, це один з чисельних злочинів російського режиму Путіна, який пішов агресію на Україну. Впевнений, що він буде гідно оцінений Гаазьким трибуналом. Нагадаємо, влітку минулого року Надія Савченко опинилася у полоні бойовиків на сході України, де воювала проти окупантів у батальйоні «Айдар». З того часу вона перебуває в російських в'язницях за звинуваченням у нібито причетності до смерті двох російських журналістів. Незважаючи на численні обвинувачення, Україна щиро вірить, що незламна Надія незабаром буде на свободі. Юлія Нікуляк, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.